вечір понеділка, 29 лютого. Час підбити інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного. Яким він був поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв» наступні 20 хвилин в студії Павло Москальов. Я вас вітаю. І насамперед акценти доби, що минає. Стисло. Потрущені два автомобілі, четверо загиблих. Резонансна дорожньо-транспортна пригода у Миколаєві. Чи йде на контакт винуватись трагедії? І що стало причиною зіткнення? Далі у випуску. Новий директор, старі проблеми. Або продаж літаків за ціною металобрухту. Міжнародний аеропорт Миколаїв намагаються розпродати по запчастинах. На місце затримання злочинців з патрульною поліцією виїжджав Денис Іванов. У Підлісному Новодеського району діяльність місцевого підприємства може призвести до екологічної катастрофи. На місце події разом з нашими журналістами терміново виїхала робоча група на чолі з депутатами Миколаївської обласної ради. Спеціальний репортаж випуску. А тепер про це та інше більше. Погорів на хабарі. Співробітники Служби безпеки України та прокуратури затримали директора Первомайського міського водоканалу в його робочому кабінеті під час отримання мічених грошей. Посадовець вимагав у керівника місцевої охоронної фірми 20 тисяч гривень за укладання договорів про охорону низки об'єктів. Зловмиснику оголошена підозра за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці також встановлюють причетність дирника до інших проявів хабарництва. Анна Бурейко, Олександр Гурський, телевізійні новини Миколаївщини. Вранці в неділю 28 лютого на проспекті Центральної міста Миколаєва сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобілю BMW врізався у припаркований на узбіччі мікроавтобус «Газель». Внаслідок аварії загинуло 4 пасажири. Як триває слідство і чи співпрацює з правоохоронцями водій, який залишився живим, дізнавалась наша знімальна група. В салоні знаходились 3 молодих чоловіка і 2 дівчини. Перетнувши перехрестя проспекту Центрального з вулицею Рюміна, іномарка здійснює зіткнення із припаркованим мікроавтобусом «Газель». Той, в свою чергу, вилетівши на тротуар, вдарив «Мерседес». Як підтвердили у Миколаївській обласній прокуратурі, за кермом дійсно знаходився співробітник Національної поліції України, старший лейтенант, командир роти батальйону поліції охорони. 2 загиблих чоловіків в минулому теж колеги винуватця трагедії. Обидва працювали слідчими у Заводському районному відділі. З міліції звільнились 2014-го. На даний час вживаються заходи щодо встановлення свідків та допиту. Ну, свідки встановлені вже, вони викликані. Офіційної інформації немає, тобто це все перевіряється. Фактично ми працюємо зараз по гарячих слідах. Водія, який залишився живим, в неділю госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Посилаючись на складний фізичний стан, чоловік відмовляється співпрацювати зі слідством. Прокуратурою Миколаївської області вже порушено кримінальну справу. Відомості внесено до єдиного реєстру. Сьогодні зранку кермувальнику оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 «Порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб». На даний час його переводять в іншу лікарню з метою перевірки можливого внутрішнього крововилива. Сьогодні йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає відповідальність від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Необхідні аналізи на вміст алкоголю та наркотичних засобів у підозрюваного в скоєнні дорожньо-транспортної пригоди вже взято. Найближчим часом суд прийме рішення щодо застосування до водія іномарки міри запобіжного заходу. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Новий директор – старі проблеми. Або продаж літаків за ціною металобрухту. Міжнародний аеропорт Миколаїв намагаються розпродати по запчастинах. Крадії різали літаки та вивозили на підприємство, яке займається виготовленням будівельної арматури. Далі Денис Іванов. Влітку минулого року підприємство «Міжнародний аеропорт Миколаїв» передали на баланс міста. Відразу ж після цього було розпочато кримінальне провадження на тодішнього керівника Олексія Мелашича. За його правління на металобрухт різали конструкції технічного забезпечення ангарів. За нового директора пішли далі. Тепер розпилюють на запчастини літаки, які разом із литовищем перебувають у арешті за борги підприємства. Ми стали свідками того, як з литовища виїжджав мікроавтобус, навантажений авіаційним алюмінієм. По осмотру виявлено автомобіль, в кузові якого були дійсно частини самоліту. Потім була визвана слідчо-оперативна група, приїхав слідчий, все описали. Дійсно, як ви бачите, все знаходиться в автомобілі. Далі буде проводитися вже розслідування.
Під час огляду території правоохоронці виявили звалище залишків корпусу літака. За словами активістів громадської організації «Кордон», з 10 раніше робочих літаків на авіасмузі залишилося лише 8. Решта знайшлася тут. Присутні під час огляду представники обласної влади зазначили, що такого мародерства прощати не стануть. Я думаю, что будет сформирована депутатская группа, комиссия, которая выйдет на место. Я думаю, там уже будет принято какое-то решение по этому данному вопросу. Протягом декілька годин поліція намагалася дізнатися у водія мікроавтобусу, на кого він працює та що це за підприємство. Але чоловік стверджував, він навіть не знає, що у нього в багажнику. Даний товар з'явився у вас в автомобілі. Тобто ви виконавець? Виконавець. Так. А виконавець і водій – це якісь дві великі різниці? Чи? Ні. Згодом на територію звалища металобрухту приїхав начебто його керівник. Поліції таки вдалося дізнатися, що це за територія. Виявилось, що це комунальна земля, і міська влада рішенням сесії здала її в оренду приватному підприємству «Укрспецсоюз». Що це за структура та чим займаються її працівники – знову питання без відповіді. Я думаю, що в курсі. Днем стоять машины на территории, все это видно. Гражданские грузовики стоят на территории предприятия, ну, скажем так, предприятие, да, аэропорт стоит. Ну, я думаю, вопросы есть. На каком основании охрана пропускала свободно въезд-выезд? Ну, я думаю, что там и к охране, и к руководству есть вопросы. Кордонівці дочекалися, доки правоохоронці опломбують мікроавтобус та передадуть представникам Новоодеського відділення поліції. Саме вони проводитимуть досудове розслідування кримінального провадження за фактом крадіжки в особливо великих розмірах. Представники слідчої групи розповіли, що водію загрожує строк від 3 до 10 років, а організаторів, якщо вина буде доведена, скоріш за все засудять на вдвічі більший термін. Денис Іванов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці населеного пункту Підлісне Новоодеського району Миколаївської області потерпають від свавілля місцевого підприємства, яке спеціалізується на виготовленні сирної продукції. Діяльність міні-заводу може призвести до екологічної катастрофи. На місці події побувала робоча група на чолі з депутатами Миколаївської обласної ради. Договір оренди території Підліснецької сільської ради Новоодеського району Миколаївщини було підписано із підприємством Global Time 2 роки тому. Коріння ж історії у Маріуполі. Оскільки основне виробництво згодом передасть власні фонди у користування товариства «Малинівські молочні продукти» із реєстрацією на Донеччині. Таким чином і основні податки сплачувались поза межами нашого регіону. Згідно з даними Державної фіскальної служби, на папері з'явиться ще одна, вже третя структура – товариство з обмеженою відповідальністю «Молочні Малинівські продукти». Саме остання частинка великого ланцюга перераховуватиме лише декілька внесків до бюджету за місцем знаходження. Перш ніж розпочати випуск харчової продукції, власники мали прийнятися юридичним підґрунтям експлуатації міні-сирзаводу. Як з'ясується згодом, горе-підприємці взагалі не обтяжували себе проблематикою документообігу. Діяльність, якщо відходи образуються, в даному випадку у відеопідприємстві образуються жидкі відходи, тобто вони десь повинні складуватися. Яма повинна бути, во-первых, герметична, повинен бути акт герметизації на цю саму яму, потім повинен бути договір на вивоз відходів. Через злочинну халатність власники сирзаводу додатково не оформили належним чином папери на місце зберігання продуктів переробки, їх герметизацію. У підсумку це призведе до порушення справи про адміністративні правопорушення. Матеріали направлені до суду на розгляд та прийняття законодавчого рішення. В ході виїзного засідання стануть відомі факти щодо порушення декількох і кримінальних справ. Останнє слово залишалося за судовими органами, але віз і нині там. Жителям населеного пункту терпець увірвався, щойно вода у криницях стала непридатною до вживання. У десятки разів перевищено норму вмісту нітратів, флоридів, каламутності та запаху. У стічну яму поруч з цехом протягом одного дня зливали понад 90 тонн відходів. Я всю життя живу там, а тепер скоро стакан води не візьмеш. Тому що там вже сироватка поступає. Брали недавно аналізи, вже показує, що сироватка на підході до нас. Що нам робити стоїмо? Вода спортилася буквально в прошлому році. Бульби пішли, потім почали людей просити, не беріть воду. Пішов до хлопців, цих армянок, хлопці, там вже бульби в карниці, ці, де основна наша карниця. Ми зальємо смолою, сказали. І от сказали, що зальють смолою, і буквально через місяця три пішла хімічна вонь така, що ого-го.
За добу до приїзду у село комісія представники міні-сервозаводу спробували накрити бетонними плитами смердючу яму. Але частина таки залишилась відкритою. Неозброєним оком видно порушення норм зберігання рідких продуктів переробки сировини. Спілкуватися із нашою знімальною групою людина, яка позиціонує себе як представник власника підприємства, відмовилась. Я не директор і не власник цього підприємства. Я звичайний майстер по виготовленню сиру. Я не буду відповідати вам на питання. Перебіг подій під особистий контроль взяли депутати Миколаївської обласної ради Анатолій Катрич та Ілля Резніков. Нічого нет непреодолимого. Міністерство это или, допустим, там пойти к губернатору, нам подняться просто на четвертий этаж. Больше нічого нам не надо для этого. И поверьте мне, что он пойдет, он сделает шаг навстречу в этом вопросе. Поэтому тот, кто будет мешать выполнению тех задач, которые сегодня поставлены, я думаю, что всех мы поставим на место. Але мы сделаем все возможное для того, чтобы это предприятие работало законно. Для того, чтобы оно работало и законно, и все нормы, которые должны бути витримані, що сказали фахівці всіх напрямків, згідно чинного законодавства. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Неофіційні змагання із плавання відбулись у басейні Миколаївського спортивного комплексу «Трудові резерви». Майже 100 учасників різного віку боролися за медалі у першості пам'яті 7 бійців морського центру спецпризначення, які загинули у зоні антитерористичної операції. Один з учасників – Леонід Фурман. Хлопцю 12 років, 11 з яких він займається плаванням. Для Леоніда цей вид спорту став сенсом життя. Я хочу ще довго займатися плаванням. Мечта стати тренером по плаванню. Кілька років тому ентузіасти плавання з Баштанки започаткували змагання на честь свого всесвітньо відомого земляка – плавця Семена Бойченка, якого називають королем ватерфляя. Останні два роки ці змагання присвячені і загиблим у зоні АТО морським котикам. Військові моряки, бойові плавці, які виконували свій обов'язок по захисту територіальної цілості та незалежності нашої держави. Силами Баштанського клубу імені Семена Бойченка та всеукраїнського благодійного проєкту «Хвиля добра» за підтримки представників політичних сил змагання відбулись у Миколаєві та стали наймасштабнішими з дня започаткування. Цього року у них взяли участь команди кількох військових частин, миколаївських вищих навчальних закладів, загальноосвітніх шкіл. Я побачив огромне кількість цікавих, молодих, ярких плавців, ветеранів цього спорту і, найголовніше, людей, які люблять спорт. Цього року до основної програми змагань організатори додали плавання у аквалангах. Спортсмени різного віку, кожен у своїй групі, намагались продемонструвати кращу техніку та час. Я по собственному опыту знаю, наскільки спорт важен в житті. Мало того, що це воспитує силу фізичну, силу духа, він дає можливість ставити цілі і досягати їх. Кращі плавці отримали від організаторів та спонсорів почесні грамоти та медалі. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Шевська допомога військовим гарнізонам. Згідно з указом президента від 11 лютого поточного року, місцеві державні адміністрації зобов'язані допомагати у забезпеченні військових частин продовольством, паливно-мастильними матеріалами та матеріально-технічними засобами. У Миколаївській області на сьогодні створена координаційна рада з надання шефської допомоги. Голова цієї ради – Микола Романчук. За його словами, зараз в Миколаєві існує один військовий гарнізон, ще три розташовані в межах області. У нас є гарнізони в Почаковському районі, гарнізони младших частин Первомайських і в Владисенському районі. Таким образом, у адміністрації сьогодні зробив шаг вперед. Он не разделил воинские части на хороших и плохих, вот объединив их под одним предложением, что воинские части, расположенные на территории Миколаївської области, это наша проблема. Окрім шефської допомоги, на Раді регіонального розвитку підняли питання контрактної служби в зоні АТО та збільшення зарплати військовим. На передовій бійці отримуватимуть мінімальну зарплату 7 тисяч гривень. Проте не всі про це знають. Прошу рекомендовать главам администрации, руководителям совета всех уровней выделить определенные средства на то, чтобы разместить в каждом районе, ну как минимум 2-3 бигборда.
Військовий комісар Миколаївської області запропонував поширювати тематичні вимпели, а також створити стенди в громадських місцях для інформування населення про службу в Збройних силах України. За кількістю мобілізованих Миколаївська область входить до трійки кращих областей України. Анна Бурейко, Сергій Ромаков, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського запроваджено пілотний проєкт. Він передбачає включення нових дисциплін до навчального плану магістратури спеціальності «Мова і література» – англійська. Цей захід реалізується в рамках проєкту «Темпус». Тиждень на базі Миколаївського вишу представники школи мов та соціальних наук Астонського університету Велика Британія будуть ділитися досвідом. First visit to Ukraine. Я вперше в Україні, вперше в Миколаєві, і я, подивившись університет, задоволений викладацьким складом. І з задоволенням буду ділитися власним досвідом і викладатиму вікова педагогіка. Мета візиту англійських колег – спільне проведення занять з викладачами кафедри іноземної філології, а також апробація розроблених дисциплін, включених до навчального плану. Наші очікування від проєкту є найліпшими, тому що вся команда «Темпусу» і та команда, яка працює і в Миколаєві, і в університеті Астона, задоволені результатами. Ми працюємо для наших студентів. Всі мої стажировки і в Кембриджі, і в Єльському університеті, і в інших університетах, всі були націлені для того, щоб нашим студентам дати сучасне знання, щоб вони інтегрувалися. Окрім спільних занять, учасники проєкту проведуть методичний семінар для викладачів іноземних мов університетів та середніх шкіл. Основна увага – на модернізацію навчального процесу завдяки застосуванню онлайн-технологій. Вони не тільки дивляться на ті звіти, які ми направляємо, на ті наробки, які ми вже зробили, вони хочуть побачити, як втілюються в життя ті наробки, які вже затверджені. Вже завтра іноземні викладачі проведуть перші спільні пари з українськими колегами для миколаївських студентів. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Минулими вихідними всі бажаючі мали можливість взяти участь у цікавому заході. Швидка англійська. Учасники спілкувалися один з одним, міняючись співрозмовниками кожні 2 хвилини. Миколаївці мали можливість поспілкуватись з носіями мови, тобто з самими американцями, які приїхали допомогти удосконалити миколаївцям нові знання. Серед них був і Дональд, чоловік вже в 11-те приїздить до Миколаєва. Розповідає, що бути мовним волонтером дуже цікаво, адже це найменше, чим він може допомогти молоді. Дональд жартує, що має за мету балотуватись в президент Сполучених Штатів Америки. Я приймаю участь у цьому заході, тому що хочу допомогти людям з працевлаштуванням та допомогти у спілкуванні моєю рідною мовою, адже я лише спілкуюсь з людьми, а це приносить користь та задоволення. Координатор заходу – студентка Анастасія Омельченко. Дівчина з самого дитинства любить вивчати англійську і залюбки допомагає всім бажаючим у спілкуванні та граматиці. Это хорошо, потому что те, кто стесняется говорить по-английски, у кого есть какой-то такой определенный барьер, они попадают в такую стрессовую ситуацию, которая их подстегивает, но в то же время раскрывает их и дает такой толчок, когда они вот начинают не бояться говорить, и на самом деле это действительно хорошо вот работает. 2016-й оголошено роком англійської мови в Україні. Захід відбувся на базі бібліотеки імені Олексія Гмирьова, ініційований центром «Вікно в Америку», який функціонує в місті ще з 2005 року. Організатори вже побували на тренінгу в столиці і втілили таку ж ідею в Миколаєві, щоб поділитись досвідом з іншими. Цей тренінг був спрямований на те, щоб у інтерактивній формі сприяти вивченню та удосконаленню англійської розмовної мови. І ми безпосередньо самі взяли участь у цьому заході, і в такому форматі всі ми знаємо спіддейтінг, коли швидке знайомство, а це буде швидка англійська мова. Подібні заходи центр влаштовує не вперше. Майже кожного дня на його базі відбуваються безкоштовні уроки англійської мови різного формату. Я считаю, что данное мероприятие – это очень хорошая возможность практиковать свой разговорный английский, разговаривая на разные темы с разными людьми и также даже с носителями. Я считаю, это прекрасная возможность в нашем городе. Это довольно интересно принять участие в подобном тренинге, потому что английский сейчас очень важен и для моей будущей профессии он, безусловно, важен. Speed English викликав неабияку зацікавленість у миколаївців. Поспілкуватись з носіями мови прийшли люди різного віку. Тому організатори мають на меті влаштовувати ще не один подібний захід. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Заслужена артистка України, диригент Оксана Мадараш привезла до Миколаєва рідкісні та унікальні композиції з латиноамериканських країн. Цій тематиці був присвячений концерт «Вогняна феєрія пристрасті» під її керівництвом. Оксана Мадараш – диригент камерного оркестру «Арс Нова» вже 3 роки. Закінчила Миколаївське музичне училище як хоровий диригент та присвятила цій справі все своє життя. На концерті представила композиції з гарячих країн світу. Представимо також произведення, які прозвучать вперше, я думаю, що навіть на Україні вперше. Це бразильська бахіана номер 9 Вілалобоса. Ноти я привезла, скажімо, привезла случайно з Італії, але настільки мені подобалося, що мені захотілося виконати. Диригент представила багато нових композицій, які і досі не чули в місті. Мотиви іспанські та латиноамериканські. Як розповідає Оксана, такого типу музику камерні оркестри рідко втілюють у життя. Оксана Мадараш сподівається, що матиме можливість подорожувати Україною з творчими номерами оркестру «Арс Нова». Юлія Анісьмова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Ось таким був понеділок, 29 лютого, перший робочий день тижня поточного і останній день календарної зими поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, аби день наступний, вівторок, 1 березня, перший день календарної весни, запам'ятався і був для вас вдалим. Всього найкращого і до зустрічі в ефірі.